Добрий день, малята! Сьогодні гномик запрошує вас до себе у ліс, щоб познайомити вас з дикими тваринами. Привіт, мої маленькі! Сьогодні я проведу вас стежками казкового лісу. Ви познайомитесь з його мешканцями. Готові? Так. Ось чарівна карта лісу. Кущі, дупло, грибна галявина, річечка і далекий темний ліс. Там живуть великі тварини. Куди йдемо? В темний ліс до великих тварин. Ось ми і познайомимося з дикими тваринами. Діти, ось це лисиця. Хитра, прудка, має рудий пухнастий хвіст, любить м'ясо, ловить мишей. Це заєць. Боїться хижака, швидко бігає взимку, змінює хутро на біле. Ведмідь великий, сильний, любить солодкий мед. Узимку спить у барлозі. Білка стрибайка, яка живе на деревах, збирає гриби і горішки. А це дикий кабан, сильний лісовий родич свині, має гострі ікла. Їжак носить голочки на спині, любить яблука, ховається в клубочок. Вовк сірий мисливець живе з вовчицею та вовченятами. Його найближчий родич – собака. Олень має красиві великі роги, дуже швидкий та легкий на ходу. Це тигр, смугастий хижак, найсильніший у джунглях, живе далеко від нашого лісу. У нього чорні смужки. Лось – найбільший мешканець північних лісів, має великі лопатоподібні роги. Лосі чудово плавають. Рись – тихий мисливець із китицями на вушках. Дуже добре бачить у темряві. Це лев – великий хижак. Його ще називають царем звірів з сімейства котячих. У нього руде хутро, довгий хвіст з китицею. А це зебра. У зебри біле тіло, в чорну смужку. Схожа зебра на коня. Зрозуміли? А зараз давайте згадайте, де живуть ці тваринки. Білка на дереві, заєць у кущах, лисиця у норі, ведмідь у барлозі, їжак під кущем, кабан у хащах, вовк у лісі з родиною. Молодці! А зараз давайте спробуємо пограти «Хто я?». Я буду загадувати загадки, а ви відгадувати. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навманяк перегнав би я коня. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. Заєць. Влітку любить полювати, а зимою в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Ведмідь. Сама мала, шубка пухка, з гілки на гілку стрибає, шишки, горішки збирає. Білка. Ця
Свиня щетину має, в лісі жолуді шукає. Хижий, лютий пан Іклан називається кабан. У кубельце фрукти носить, стріне нас, ховає носик. Кожушок із голочок, хто, скажіть це? Їжачок. В кого теплі сірі шуби, лютий погляд, гострі зуби. Лісові ці хижаки називаються вовки. Він у лісі принц казковий, благородний, гоноровий, граціозно, наче кінь, лине в синю далечінь. Роги пишні, як корону, носить гордо для фасону. Не зніма вночі і вдень. Це прекрасний звір олень. Хитрий, хижий і смугастий, пазуристий та ікластий. Сам він родом із тайги. Здогадались, хто такий? Тигр. Як олень та більший трохи, він розлогі має роги. Ця тварина, що говорять, любить їсти мухомори. Хто ж це, діти? Знає хтось? Це рогатий, мудрий лось. Ця плямиста дика кішка. В лісі ходить тишком-нишком. Зайченятко, стережись, полювати вийшов гризь. Грізний звір цей носить гриву, шовковисту і красиву. На хвості є китиця, очі хижо світяться. Причаївшись між дерев, на козуль полює лев. У савані проживає, чорнобілі смужки має. І весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Це зебра. Які ви молодці! Дякую вам, мої маленькі. Ви чудово знаєте диких тварин. До нових пригод в лісі. До побачення!